вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук і зараз говоримо про таке. Жінкам багатьох професій доведеться стати на військовий облік. Сьогодні в наших гостях Андрій Шульга, представник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що ж, пане Андрій, дуже багато питань. Розповідайте, що відомо про військовий облік? Доброго дня. Спочатку хотів би запевнити всіх жінок нашої країни, що постановка на військовий облік – це не означає призов на військову службу. Це по-перше. І як вчора було сказано на прес-конференції командування сухопутних військ, це не буде так, що от вчора, сьогодні оголосили, завтра вже повинні всі стати на військовий облік. Зрозуміло, що дається аж весь 2022 рік для того, щоб всі жінки спокійно, без черг, пройшли військово-лікарські комісії, зібрали всі необхідні документи і стали на військовий облік. Угу. Тобто комісії всі треба проходити? Так, обов'язково. Угу. Щодо віку, щодо обмежень, тих, кого це не стосується? Зрозуміло, що постановка на військовий облік жінок майже нічим не буде відрізнятись від постановки на військовий облік чоловіків. І тому все буде згідно закону про військовий обов'язок та військову службу. Тобто ми розуміємо, що це і з 18 до 60 років жінки будуть ставитись на облік. Ті, в кого є офіційні якісь протипоказання або стан здоров'я не дозволяє знаходитись в запасі, на військовому обліці, то зрозуміло, що їх пройдуть військово-лікарські комісії і їх можуть навіть не поставити на військовий облік і дати або відсрочку від військового обліку. Це все є і це все буде згідно чинного законодавства. І, власне, головне питання – навіщо це зробили? Нам, військовим, зрозуміло, що ми отримуємо вказівку і її виконуємо. Але ми розуміємо, що жінки і раніше були на військовому обліці. Це дуже багато і медиків, і офіцерів запасу жінок, які закінчили військові кафедри при своїх навчальних закладах. І хотів би відразу також сказати, що за 6 хвиль мобілізації, як вчора також було сказано на прес-конференції командування сухопутних військ, жодної жінки примусово не було призвано по мобілізації. І це, напевно, саме головне зараз. Якщо брати по самій процедурі, дуже багато є питань вже до нас відразу, чи можна це зробити дистанційно, чи можна в дії стати на військовий облік. Зрозуміло, що діджиталізація військового обліку в Збройних силах також йде повним ходом, але перший раз, звісно, що прийдеться звернутися до районних центрів комплектування за місцем проживання, пройти військово-лікарську комісію, принести довідки про відсутність, наявність судимості, а також перелік документів, які необхідно здати для кожного військовозобов'язаного, не тільки для жінок, а й для чоловіків. Дуже великий перелік професій, власне. І тут, мабуть, питання треба формулювати так, які професії не війшли до обов'язкового обліку. Перелік професій насправді дуже великий. Зараз ми побачили, що викладачі дитячих садочків, навчальних закладів, шкіл, от такі от професії там не війшли в цей перелік. Але більшість з професій, навіть споріднених, розуміємо, що це і бухгалтери, економісти, не бойові посади, війшли в цей перелік. І, звісно, що жінкам не знадобиться сидіти в окопі, навіть якщо буде військовий стан в країні оголошено і жінок будуть призивати, то це будуть професії тилові, професії забезпечення військ. Тобто все ж, коли буде в Україні військовий стан, жінок будуть брати куди? Поясніть. Звісно, що закон передбачає, що якщо буде військовий стан і буде повна мобілізація, не часткова, яка була з 14 по 16 рік, то, звісно, що можливо, що будуть жінок призивати. І це спеціальності, як вказано в 313-му наказі міністра оборони, це спеціальності за або їхнім фахом, або за освітою. Ну і зазвичай це або спеціальності менеджерів, спеціальності бухгалтерів, економістів, юристів. Також дуже великий перелік спеціальностей виробничого характеру, ну і таких інших. Щодо медичної комісії, там норми такі ж самі, як і для чоловіків? Чи можуть же бути якісь так жіночі хвороби суто? Звичайно, що чоловіки не проходять лікарів тих, які там жінки будуть проходити. І звичайно, що буде надаватись змога пройти ті чи інші комісії тих чи інших лікарів в медичних закладах цивільного
цивільних медичних закладах, не тільки військово-лікарської, а військово-лікарська комісія вже прийме рішення, якщо такі акти з лікарень будуть принесені жінками. А якщо жінка багатодітна, там три і більше дітей, це теж не впливає на військовий облік? На військовий облік навіть жінки, які багатодітні, звичайно, що будуть ставитись, але вони, навіть коли буде, не дай Бог, оголошено військовий стан в країні, то вони призиватись не будуть, тому що в них буде звільнення у зв'язку з тим, що в них багато дітей, або діти до 18 років неповнолітні, це також все, звичайно, що їх призивати не будуть. На вашу думку, чого так багато зради розігнали по Україні з так вчорашнього, позавчорашнього дня? Ну, звичайно, це, напевно, щось нове, і насправді такого великого обсягу і своєчасного дане було щодо постановки жінок на військовий облік. Але ми бачили це не раз, що жінки дуже хочуть служити. Вони приходять до районних центрів комплектування, але не завжди їм були посади знайдені. Тому, можливо, зараз оці дефіцитні спеціальності, які ввели і, напевно, і допоможуть більшості жінок, які бажали служити, допоможуть призватися і служити, захищати свою країну. Власне, як часто до вашого обласного центру приходять жінки та просяться на службу? Ну, ми знаємо, що зараз в Збройних силах України понад 25 тисяч жінок, це десь приблизно там якісь 30%, і ми розуміємо, що, звичайно, жінки приходять. Але раніше, ще в 16-17 році, не було посад, скажімо, прямо для цих дівчат, і не було можливості їм займати посади бойові. Але зараз в Збройних силах України гендерна рівність, і тому навіть якщо жінки хочуть бути, займати бойові посади, то вони завжди зможуть вибрати собі і тилові, і бойові посади. Чи витримають центри комплектування такої навантаженості? Так, звичайно, витримують. Це не так багато насправді, тому що призовників на строкову військову службу, на військову службу за контрактом, чоловіків, їх і так дуже багато, і приписка громадян проходить кожного року. Це десятки тисяч людей в нашій тільки області, що призову. Я правильно розумію? Тобто вже завтра жінки можуть приходити в обласний центр комплектування та ставати на військовий облік? Ще поки що в нас немає чіткого алгоритму, як будуть працювати районні центри комплектування. Але, звісно, що перелік документів, який потрібно буде зібрати і що необхідно підготувати, звичайно, жінки можуть прийти і отримати в районних центрах комплектування. Ну, сподіваюся, як буде інформація, ви в прес-центрі телеканалу «Відкритий» її озвучите обов'язково. Будь ласка, питання. Мікрофон, будь ласка, дякую. Скажіть, будь ласка, яким чином жінці потрібно буде звертатися? Тобто це прийде на роботу якісь списки, тому що так, наприклад, якщо там жінка ФОП, то її ніби й не існує. Як ви взагалі будете це контролювати? І що загрожує в разі відмови жінки від постановки на цей облік? Тому що це час, це потрібно пройти комісію, це потрібно зібрати документи. І я думаю, що жінки будуть дуже задоволені цим. Дякую за питання. Насправді нічим не відрізняється постановка на військовий облік, як я говорив раніше, як і чоловіків. По-перше, зараз, як вчора було сказано в командуванні сухопутних військ, зараз у 2022 році, коли жінкам потрібно буде ставати на облік, їх не будуть штрафувати на протязі всього року. Починаючи з 23-го року, я так розумію, що вже тих, хто не стали на облік на військовий, тих, хто не прийшли в військово-лікарську комісію, в них будуть труднощі. Труднощі якого характеру? Звичайно, що на підприємства і навіть на ФОПи всюди прийде розпорядження щодо тих працівників, які офіційно там працюють. І якщо це будуть жінки, які не стали на військовий облік, не звернулись до районних центрів комплектування, те ж саме стосується і чоловіків, то на них можуть бути накладені адміністративні стягнення. Або на керівника цієї установи, організації, підприємства. Щодо взагалі постановки і як це буде для жінок, то зрозуміло, що також нічим не відрізняється від того, як будуть призивати чоловіків і ставити на облік. Який розмір штрафу приблизно? На сьогоднішній день це від 550 гривень до 850, якщо перший раз порушили умови постановки на військовий облік. Якщо це повторно на протязі того ж року, то це може доходити і до 1700 гривень і вище. Для керівників підприємств це суми набагато більші.
І ні для кого не секрет, що ця постанова посіяла багато страху в суспільстві. Люди говорять, що Україна готується до війни, що, можливо, це потрібно для вступу в НАТО. Ви можете розсіяти ці чутки якось офіційно, якусь версію, чи підтвердити їх? Ну, насправді, зрозуміло, що ми в районному центрі і в обласному центрі комплектування, ми не можемо спростувати або підтвердити якісь такі міфи, але ми розуміємо, що тут нічого страшного немає, у нас Збройні Сили укомплектовані, вони боєспособні, і тому, звичайно, що жінки зараз не так обхідні в армії, необхідні, да, як, можливо, комусь це здалося. Тому ніхто нікого не збирається призивати уже завтра. Я думаю, що це просто обліковуються дефіцитні спеціальності, які зазвичай не можуть замістити чоловіки. Тому ми розуміємо, що все одно жінок, бухгалтерів, економістів і юристів набагато більше, ніж чоловіків. Ще питання? У мене будуть ще питання. Чи може йти мова про кримінальну відповідальність після штрафів? Там 3 роки жінка не стає на облік, наприклад. Так, звичайно, передбачено Кримінальним кодексом України, стаття 337, кримінальна відповідальність про порушення військового обліку. Але вона стосується і чоловіків, і жінок, це вже було давно визначено, і стаття не нова. Це стосувалося, звичайно, що жінок-медиків в основному і тих, хто закінчили військову кафедру. Ну, зараз буде стосуватися і всіх інших, хто не облікується. А якщо, наприклад, прописка в іншій області, а жінка живе там в нашій, чи може ж вона стати правильно на облік в обласному центрі комплектування, не за пропискою? Ну, на сьогоднішній день військовий облік проводиться тільки за місцем прописки, тому, на жаль, прийдеться перший раз, звичайно, прийти за місцем проживання військово-лікарську комісію. На неї буде зроблено записи, в картотеці буде зберігатись результати військово-лікарської комісії, а потім уже, звичайно, що якщо вона переїздить або ще щось, то можна приписатись, виписатись і змінити місце проживання. Це взагалі без проблем. Яка роль в цій справі так керівників, директорів? Чи мають вони агітувати, от саме контролювати це? Адже в них будуть штрафи? Звичайно, керівник підприємства зобов'язаний контролювати цей процес. І, звичайно, що будуть районні центри комплектування їздити з перевірками на підприємства, як це і є з чоловіками. Ну, і якщо будуть виявлені десь проблеми з цим, то, звичайно, будуть і штрафи для керівників підприємств, ну, і також інші проблеми. В мережі багато інформації та коментарів про те, що ми наслідуємо ізраїльську модель. Що з приводу цього скажете? Ну, ізраїльська модель, ми то розуміємо, що це обов'язкова строкова служба для всіх і чоловіків, і жінок, і мінімум 3 роки. То, можливо, вона чимось і схожа, наша модель, але жінок ніхто не буде в обов'язковому порядку призивати, змушувати, насильно служити примусово. Тому, напевно, трішки вона все-таки не схожа на ту модель. На вашу думку, такі новації як вплинуть на українську армію? Я думаю, що позитивно, тому що, по-перше, це змотивує багатьох жінок, які пройдуть військово-лікарську комісію, захопляться всім військовим життям, побачать це зсередини. Я думаю, що, напевно, у нас збільшиться більшість, да, жінок забажає служити далі в Збройних силах України за контрактом. І я думаю, що позитивно вплине. Нагадайте, будь ласка, от наразі служити за контрактом, чи є різниця зарплатні між жінками та чоловіками? Ні в якому разі. Різниці в зарплатні, якщо жінка служить за контрактом або чоловік, ніякої немає. І жінки можуть займати зараз всі посади, ті, що й чоловіки. З 2014 року жінки на рівні з чоловіками, так, на передовій були і є зараз, однак вони там числилися, так, іноді і зараз так числяться, як поварихи, хоча вони тримають в руках зовсім не приладдя для кухні. Чи вплине такі зміни на цю проблему? Ну, звичайно, що з початку війни були такі випадки, що рахували жінки кухарями, але були дійсно в окопах і захищали на рівні з чоловіками нашу батьківщину. Але зараз вже не перший рік таких проблем немає, починаючи з 17-18 року. Жінки, якщо хочуть бути стрільцем або механіком-водієм танка, то вони можуть займати цю посаду офіційно і практично. Чи будуть ще питання?
Наразі питань немає. Будемо закінчувати. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Андрій Шульга, представник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Говорили про те, що жінкам багатьох професій доведеться стати на військовий облік. Також я хочу нагадати, що ми відкриті до вас, тобто телеканал відкритий, і ми чекаємо ваші побажання та ваші запитання. Наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та номер телефону прес-центру. Дзвоніть нам та пишіть прямо у коментарях, от шукайте дописи прес-центру, ми обов'язково ваші побажання побачимо, про них розкажемо. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.